представся? 7 Зоряна, група ПЄ 21. Скільки років? 19. Розкажи про свою вишиванку, де ти її взяла? Це з колекції родинної чи купила? Це з родинної, можна сказати, колекції, оскільки це вишиванка ще моєї бабусі. І в мене також ще є ще дві вишиванки. Ще одна вишиванка моєї прабабусі, яка дуже старовинна і цінується дуже в родині. І ще одна також бабусі. А які ці інші вишиванки? Інші вишиванки, одна повністю рукави зашиті, і тут також старовинна вишивка. А інша – це є червоно-чорна, це червоні маки. А чому сьогодні цю обрала? Ну, не знаю, можливо… Під настрій, так? Під настрій такий більше… А як ти тільки по святах носиш вишиванки, чи ще можеш вдягнути отак? Ні, яка є можливість, якщо є можливість одягнути вишиванку, я завжди одягаю її. Це все ж таки це українська традиція, вишиванка це для нас рідне.